цьому відео ми продовжимо вивчати дуже цікаві техніки праці з об'єктами у Blender та будемо моделювати, як завжди, низькополігональну модельку. Цього разу це буде моделька гелікоптера. Отже, ми з вами спочатку виділимо усе, що є у сцені, та видалимо. Приборкаємо часть сцени ось таким чином, для того, щоб більше простору було. І почнемо моделювання з того, що будемо знаходитись в загальній вкладці. Створимо Shift-8 заново цей куб подвійним клацанням. Дамо цьому кубу назву. Далі надамо пропорційності за допомогою модифікаторів. Але тут ми зробимо трохи маленьке відступлення. Я продублюю цей елемент для того, щоб ви побачили два варіанти праці. Стандартний варіант праці — ми заходимо до режиму редагування табуляцій, обираємо ось цей полігон X, наприклад, вершини, пробачте, X, що у нас тут є, грань. Видалимо, оберемо ось ці елементи, ну, можливо, ось так обрати, та скористуватись ми можемо модифікатором дзеркалення для того, щоб зробити відбиття. Ви бачите, у нас тут було закрите це ребро. Якщо ми спробуємо його посунути, ну, наприклад, ось так навпіл, ми отримаємо це ребро. А якщо ви будете моделювати це ось тут, у нас буде симетрично промодельовуватись цей елемент. Але ми повинні встановити відсіч, обрати вісь та таке інше. Прибрати бічну сторону для того, щоб це працювало так, як нам потрібно. Сьогодні ми ще один варіант розглянемо того, як можливо було б з цим працювати. У нас річ у тому, що існує N, відкриваємо плагін, який має назву Автомірор. За умовченням він активований в 3D Max. Встановимо Use Clip, обираємо вісь, натискаємо кнопку Автомірор, відсіч. Вже все налаштовано так, як потрібно. Закриваємо цей елемент, переходимо до режиму редагування, і цей об'єкт поділено навпіл. Ну, тобто використання цього плагіна Автомірор дозволяє швидше застосувати, та якщо ви плануєте робити симетричний об'єкт, швидше застосувати цей елемент. Далі, наприклад, у режиму праці з ребром ми трошки почнемо промодельовувати форму для цього об'єкту, використовуючи масштабування за відповідними вісями. Трошки видавлюємо це ребро. Масштабуємо, видавлюємо, масштабуємо, видавлюємо, масштабуємо. Ну, приблизно щось на кшталт такого. Якщо щось не виходить, перейдемо до режиму ребер, сальтом оберемо відповідно та спробуємо завдяки самому ребру надати тієї форми, яка повинна бути у цього елементу. Далі ми обираємо ось ці ребра, ну, або полігончики. Будемо їх витягувати та масштабувати.
витягувати, та масштабувати. Так, трошки посунемо цей елемент, теж трошки змінимо, видавимо, відмасштабуємо, видавимо, відмасштабуємо. Рухаємось далі, беремо ось це ребро та трошки посунемо ось таким чином для того, щоб змінити товщини цих елементів. GX. Якщо бачите, що форма не співпадала. Переходимо до режимчику полігонів, обираємо верхній полігон та натискаємо і для того, щоб обрати ось таку вставочку. Але нам потрібно, щоб цей полігон був загальний. Тобто ми натискаємо не один раз, а декілька разів. Пробачте. Ми натискаємо I та натискаємо B для того, щоб внутрішня частка під'єднувалася до попередньої частки. Ось таким чином. Далі ми перейдемо до режиму праці з точками. Беремо ось цю точку. Та якщо ми один раз натиснемо G, у нас геометрія буде поплюжитись ось таким чином. Але якщо ми натиснемо GG, ви побачите, що у нас ковзати буде за напрямними цими, як ребра будуть використовуватись як напрямними під час подвійного натискання на інструмент G, інструмент руху. Вже далі перемикаємось до режиму видавлювання та трошки видавимо усе це. Нам краще дивитись на об'єкт в даному випадку у ортогональному проекційному вікні праворуч, для того, щоб подивитись, як ми будемо витягувати цей елемент. Отже, рухаючись далі, ми з вами приблизно так це встановимо. Масштабом трошечки це прогорнемо. Можемо SZ використовувати, ну, або обертання для того, щоб виправити цю геометрію. В мене пропорції якось вийшли не дуже гарні з моєї точки зору. Я натискаю Alt-Z, перехожу до режиму редагування точок і зрушу цей елемент, збільшивши його ось таким чином. Ну, а тут ще точечку зробимо на око ось таким чином, щоб цей елемент більш згоден, більш схож був на те, з чим ми привикли працювати. Далі ми скористаємось інструментом Ctrl різати для того, щоб надати, наприклад, лобкати. Ми його посунемо. Один раз Ctrl різати, інший раз Ctrl різати. Приблизно ось так. Та ще вертикально поріжемо навпіл. Alt-Z для того, щоб напівпрозорість вімкнути. Далі переходимо до режиму праці з полігончиками. Обираємо цей полігон. Переносимось до праворуч виду. Видавлюємо. Цей елемент та посунемо його
якось ось так, мабуть. Так, нібито все гаразд, більш-менш. Так, трошки ось так зробимо. Далі ми з вами обираємо ці елементи і спробуємо теж їх видавити. Щось я зайве тут обрав, мабуть, ось так. Трошечки це видавимо, відмасштабуємо за Y-ком. Та ще й за Z-ом, мабуть, потрібно буде трохи відмасштабувати. Далі за потребу цю форму, можливо, буде ще уточнювати, але ми з вами зробимо це трохи більшим. Беремо у режимі точок ці дві точки та скористаємось подвійним натисканням на G для того, щоб цю геометрію ось таким чином прокреслити. Так, у нас є середня частка, яку ми можемо спробувати. Так, щось тут з геометрії в мене дуже дивно вийшло. Обираємо цей елемент та спробуємо точки. Чомусь я точки обрав, так? Трошки посунемо. Так, тут щось в мене не гаразд. Спочатку, мабуть, зробимо ось цей елемент трохи менше. Ось таким чином. Ага. Там у нас дійсно якась вийшла зайва геометрія. Спробуємо цю зайву геометрію колапсувати якщо ми дійсно це зробили, нібито надалі нам це не буде заважати. Ну, не потрібно, не повинно заважати принаймні. Порушимо трошки цю геометрію. Щось на кшталт ось такого. Тут у нас якісь зайві точки повилізали. Точок нібито немає. Рухаємось далі. Далі спробуємо надати щось на кшталт аеродинамічної форми. Ctrl-R та за горизонталю утворимо це ребро. І трошечки це ребро спробуємо одразу посунути GX. Так? Трошечки. Далі це приберемо з виділення
трошечки, а не та. GX8 була обрана. Ось таким чином. Далі можемо спробувати з альтом обрати ще раз цю геометрію. А, ось цю точку ми не повинні були взагалі нікуди втягти. З альтом обираємо ось це ребро. З контролом прибираємо зайвий елемент GX і трошечки ось таким чином це стягнемо. Та після цього GZ для того, щоб геометрію більш уплотнити. За потреби ми ще оберемо цей елемент. З контролом тут приберемо, як завжди, зайве. Бачите, що наскрізне виділення було зроблено. Приберемо все зайве. Ну, мабуть, ще ось це нам знадобиться. І посунемо за GZ. Так, ось тут я не помітив, що було одно з ребер. Теж обрано. Ну, нібито геометрію я не встиг. Ага, цей елемент нам теж повинні ми його бачити ось тут. Бачимо, що з носом гелікоптера щось не гаразд. Alt-Z в режимі точок, можливо, це обрати та спробувати надати тієї форми, яку ми вважаємо за потрібне. Наприклад, цю точку можливо трошки ось так посунути. Цю геометрію з шифтом дві точки GX ось так посунути. Для того, щоб цей елемент був схож на те, що нам потім буде потрібно розробляти. Оберемо це ребро та трошки посунемо ось таким чином. Цю точку теж можливо зробити, щоб носик був трошки загострений. Ну, взагалі, ви за потреби зможете власноруч розробити цю геометрію. Так, подивимось, як це виглядає ось тут. За потреби ми в режимі, наприклад, точок можемо трошечки це посунути, наприклад, ось так. Ну, нехай щось на кшталт ось такого буде. Далі ми зробимо отвори під вікна. Беремо ось цей полігончик. B вже було нажато. Я пару раз кнопку B натиснув для того, щоб ви побачили, на що це впливає. Ось така частка. Продовжуємо прокреслювати геометрію. Так,
Ось тут оберемо дві, натиснемо I та натиснемо B. Чи подвійне I для того, щоб у нас з вами геометрія була у цих осередках розділена. Беремо з шифтом ці елементи і ту екструд уздовж нормалій та у зовнішню частину це продавимо для отримання ось такої форми. Рухаємось далі, передивимось, чомусь цей гелікоптер має трохи дивну форму. Перейдемо до режиму точок, Alt-Z, оберемо усі ці точки та трошки зрушимо G-Y, щоб зменшити розмір цього гелікоптеру. Оберемо ось ці точки, а мені чомусь здається, що цей елемент повинен бути трошечки більший. Бо взагалі усей цей елемент ми трошечки відмасштабуємо S, Y та трошечки ось спробуємо розтягнути GY ось таким чином. Так, ну здебільшого нібито загальна геометрія виглядає нічого. Я ще трошки пограюсь з точками. Ось тут зменшу масштаб. Та далі скористаюсь Ctrl-R, поділивши навпіл цей елемент. Ось таким чином. Нижні точки Alt-Z я трошечки вирівнюю Z та трошечки суну до гори та ось тут, мабуть, теж Z. Ось. Далі. Беремо у режимі полігонів ці три полігона та скористаємось інсетом загальним. Ось таким чином. Далі прокреслимо цю частинку і ту екструд. Трошечки есту масштабування. Посунемо, ну може бути, трошки за вісю. Так, яка там у нас вісь Y, трошки це потягнемо. Ось таким чином. GZ. Ще трошки витягнемо цю геометрію та відмасштабуємо. SZ трошки зменшимо. Ну, приблизно ось таким чином. Трошки в режимі ребер ці ребра підправимо догори. Так само і нижні ребра посунемо до нижньої частки. І цей елемент GG можливо трошки ось так посунути. Так, нібито відтворили. Переходимо до режимчика полігонів, обираємо ці полігони. Трошки я тут покоригую спочатку геометрію, мабуть, GG Y ось таким чином, GG
Ось сюди це посунемо. Ось таким чином. Ну, взагалі можливо Alt-Z натиснути. Та верхню та нижню ось цю частку теж трошки зрушити, щоб вони, ну, щоб ці викривлені були не настільки нас тут бачні. А що ми будемо тут відтворювати? Далі у режимі полігонів, мабуть, ось цей полігон вставки Insert I, натиснувши цей елемент, зробимо та далі використаємо витягу, видавлювання та відмасштабуємо за якоюсь вісю ось таким чином Y. Наприклад, трошки можна ще відмасштабувати Z, щоб це крило виглядало більш цікаво. Ось таким чином. Трошечки цей елемент можливо розробити нижче. Ну, мені вважається, що і так непогано. Чи далі будемо двигуни проробляти. Обираємо цей елемент і, наприклад, поділимо його чи ось таким чином навпіл, чи можемо обрати ось ці два ребра та їх поділити навпіл. Далі обираємо вже ось такий полігончик та спробуємо трошечки його видавити. Ну, ми будемо трохи це посувати потім ось таким чином. Видавити трошки ще, трошки посунути, мабуть, можливо, навіть щось тут прогорнути навколо вісі Y. Ось, якось так, трошки відмасштабувати і наостанок теж. Нібито ось таку геометрію ми промасштабуємо. Мені вважається, що ось це треш. Трошки треба пропорційно зменшити. Ну, рухаємось далі. Обираємо ось цей полігон. Ну, далі, як завжди, скористаємось вставкою цієї геометрії та видавлюванням туди внутрішню зону. Оберемо цей елемент, так само зробимо все це і в цьому елементі. Далі нам потрібно буде зробити щось на кшталт ротора. Ротор ми з вами повинні встановити кудись ось сюди. Отже, у нас з вами є... Отже, для того, щоб додати об'єкт до цієї зони, ми можемо скористатись наступним. Додати тривимірний курсор до виділеної зони, ну, до виділеного об'єкта. Додати, сіть, підхоп, курсор до вибраного. І таким чином ми з вами будемо утворювати об'єкти там, де є тривимірний курсор. Також ми можемо скористуватись гарячою клавішою Ctrl-S, для того, щоб керувати курсором. Курсор до вибраного. Ось таким чином. Ну, тобто, користуйтесь, як вважаєте за потрібне, або меню, або Shift-S, і обираєте, куди курсор повинен бути встановлений. Додаємо туди куб. І надалі будемо працювати, але я зроблю наступне, вийду з режиму редагування, і ми це продовжимо, але в якості окремого об'єкту. Моделювання в якості окремого об'єкту.
одразу називемо це якийсь там головний гвинт, наприклад. Ну, трошки відмасштабуємо цей об'єкт в об'єктному режимі. Переходимо, пробачте, в режимі редагування вже ж. Відмасштабували, посунули до гори. Приблизно зону ми з вами обрали, де далі буде вестися наше моделювання. Отже, далі ми ще трохи підгонимо розміри цього елементу, встановимо там, де вважаємо за потрібне, і переходимо до процесу нашого з вами моделювання цього елементу. Трошечки видавимо, відмасштабуємо. Видавимо, відмасштабуємо. Так, я посуну ось таким чином. Так, далі пішли видавлювати двічі та масштабувати. Тут уже велике таке. Я вважаю цю штуку зробити кріплення для гвинтів. Ось приблизно щось на кшталт ось такого. Ми відтворили нагад. Мені знов здається, що я щось не так зробив. Alt-Z напівпрозорість. Оберу ці елементи, просто їх трошки ось так посуну. Перейдемо до режиму праці з полігонами. Оберемо ось ці полігончики. Та спробуємо це видавлювати уздовж нормалій. Пробачте. Мабуть, не вздовж нормалій повинні ми з вами видавлювати за індивідуальними гранями. Ага, точно. Так, трошечки це прокреслимо та відмасштабуємо. Якщо ми з вами спробуємо це масштабувати, ви побачите, що вони масштабуються відносно загального центру. Отже, натискаємо крапку на клавіатурі і обираємо індивідуальні опорні точки. Таким чином ми з вами зможемо відмасштабувати кожен з цих елементів окремо. Далі. Видавлювання. Воно у нас і так вже уздовж нормалій індивідуальних S масштабується за попереднім принципом. Далі ми з вами продовжимо видавлювати цей елемент трошечки уздовж нормалій. Один раз, інший раз відмасштабуємо, трошки видавимо. Та ще трошки ось таким чином відмасштабуємо. Ми кріпильний елемент відтворюємо. Далі SZ для того, щоб відмасштабувати за вісю Z, щоб ці елементи були більш плоскими. Спробуємо видавити і уздовж нормалій. Ну, я, наприклад, ще раз можу це видавити трошечки ось таким чином. Приблизно на ось такій відстані. Далі, можливо, тут S масштаб за вісю Y трошки
збільшити ось таким чином. Ну, нехай це буде щось на кшталт ось такого. Ми можемо ще трошки ось тут видавити та посунути трошки за якоюсь там вісю. Ну, щось на кшталт ось такого. Там на прикінцівках якось там воно цікаво повинно виглядати. Ми точно це не розуміємо, тому ставимо так, як є. А, рухаємось далі. Нам потрібен задній гвинт. Отже, ми з вами зробимо наступне. А беремо у режимі полігонів з альтом ось ці замкнені полігони. Пробуємо ще обрати ось ці замкнені полігони. Shift-Alt. Ось це. Shift-Alt. Так, чомусь у мене остання частка не виходить. Я її оберу ось таким чином. Натиснемо Ctrl+. Ctrl+. Оберемо ще ось ці елементи. Так, нібито все гаразд. І цей елемент ми здублюємо. Мабуть, ще трохи потрібно щось обрати. Ага, ось ці елементи теж зайвими не будуть. Так, Shift Duplicate. Дублюємо завіщу Y-C. Ну, взагалі-то цей об'єкт ми трохи посунемо, натиснемо P для того, щоб відокремити це в якості нового об'єкта, щоб нам він не заважав. Це у нас буде елемент заднього гвинту. Ми його беремо, прогорнемо на 90 градусів за відповідну вісю, наприклад, ось таким чином. Перейдемо до режиму редагування, і тут побачимо наступне, що у нас є відкриті отвори, які нам взагалі-то не потрібні. Ну, тобто, ось у нас тут є така штука. Натискаємо F, обираємо ці ребра, натискаємо F для того, щоб закрити ці ребра. Так само ми можемо зробити, обравши верхні частки, нижні частки. Ось, позакривали всю геометрію, вийдемо з режиму редагування, вставимо. Цей об'єкт повинен мати origin у тому місці, яка є центром цього об'єкта. У нас існує об'єкт опорна точка, опорну точку до геометрії. Ну, щоб ми мали змогу це ось тут використовувати. Ну, за потреби, наприклад.
якось це посувати, та таке інше. Так, ми перейдемо до загального режиму для того, щоб обрати місце розташування цього елементу. Так, цей елемент ми повинні будемо впорядкувати, встановивши сюди, впорядкувати, встановивши кудись там, наприклад, ось сюди. Так, ще перейдемо до режиму редагування цього об'єкту. Ми його зменшимо. Натискаємо кому, серединна точка, а на кому то крапку. Серединна точка, масштабуємо. Після того, як ми це відмасштабували, ось цей елемент. Та що ж таке? Чомусь там у нас якось я тут з геометрією щось не те зробив. Чому-то у нас геометрія дуже дивно виглядає. Якщо ми заново відтворимо цю геометрію та спробуємо її трошки ось так відмасштабувати. Відмасштабувати, а просто відекструдити. Так, кріплення ми трошки розробили. Виділимо все, наприклад, трошки посунемо цю зону. Далі, у нас з вами ось тут, що я їх коректно закрив, є елементи лопастів, які ми будемо трошки видавлювати уздовж нормалій. Та трошки масштабувати крапка індивідуальної опорної точки. Збільшили цей елемент. Рухаємося наступним чином. Ось таким чином, для того, щоб про цей гвинт прокреслити. Я на прикінцівках теж пророблю ось такий елементик. Далі ми з вами переходимо з об'єктного режиму та, наприклад, прогорнемо відносно вісі ось таким чином цей елемент. Беремо цей елемент. Так, приберемо з нього. Ага, бачите, опорна точка. Там, де потрібно GZ, обертання Z, Rotate Z, і трошки ось так, це теж прогорнемо за потреби. Для відтворення кращих аеродинамічних властивостей ми з вами оберемо на прикінцівках ось ці полігончики. Ось у мене з цим полігончиком, який вивернутий кудись. Я навіть не можу зрозуміти, як він тут у мене вивернутий. У всіх інших нібито все гаразд було. Так.
цей полігон ось, да? Якось я його вигнув не дуже гарно. Так, ще раз пробіжемося. І скористаємось наступним інструментарієм. Натискаємо кому для того, щоб обрати локальний крапку індивідуальної опорної точки. І спробуємо трохи це зрушити. Так, далі беремо більшу кількість елементиків. Ctrl плюс натиснувши. Далі спробуємо нажати кома за нормальний. Крапка індивідуальної опорної точки. R відносно Z. І бачите, існує можливість прогортати трошки цю геометрію за індивідуальними опорними точками. Ну, які там повинні гвинти, під якими кутами виглядати, ми не розуміємо, тому трохи просто вивчаємо, яким чином працювати з цим інструментарієм. Так, ми повинні трохи ще моделювати елементи нашого коптера. Отже, обираємо тіло, переходимо до режиму редагування, беремо ось цей полігончик, додамо курсор до обраного, відтворимо туди циліндр. Цей циліндр трохи змінимо за розмірами. Прогорнемо за кутом. Так, бачите, як він прогортається на 90 градусів, нехай ось таким чином буде. Та трошки ми прогорнемо його і за іншими кутами. Взагалі-то перейдемо до фронтального, так щось таке, режиму редагування. Пробачте. Це не режим редагування вже ж. Це ми просто перейшли до фронтального виду. А вже ж я збирався робити щось низькополігональне. Отже, спробуємо ще раз надати туди циліндр. Трошки його зменшити за розмірами. Стоп. Під час створення циліндру нам потрібно було зменшити кількість вершин для того, щоб цей об'єкт виглядав низькополігональним. Я про це забув. Ну, а зараз це вже буде краще виглядати. Далі трохи подивимось, як можливо його розгорнути. Ми вже бачили, що у нас обертання відбувається навколо загальної точки. Отже, натискаємо кому і обираємо, тобто локальні точки. А ми обираємо обертання за глобальною X 90, Z, S у нас що це X, не Y. Ось таким чином. На боковій поверхні ми це розташуємо десь поруч, на вигляді згори розташуємо десь ось тут. Змінимо трошки масштаб та посунемо цей елемент. Так, рухаємось далі. Це у нас щось на кшталт лоу-полі зброї, яка повинна там якось кріпитись. Обираємо полігони з двох сторін та командою Insert прокреслюємо цю геометрію. Далі видавлювання,
яку у нас є, а індивідуальні грані. Так, так. Нібито щось на кшталт ось такого. Так, рухаємось далі. Ctrl-L. Обрати лінковані або пов'язані елементи. Ctrl-D Duplicate. Ось поруч розташували. S. X. Ні. S, Y. Для того, щоб це зменшити ось таким чином, нібито. А далі нам трошки потрібно усе це, що ми розробили, зробити таким чином, щоб ми мали можливість розфарбувати. Отже, ми з вами перейдемо до шейдингу режиму, де у нас з вами буде створено новий матеріал до цього об'єкту. Як завжди, ми скористаємось кольоровою палітрою, ось такою, для того, щоб під'єднати її в якості кольору базового. Ось така штука у нас відбувається. Назву матеріалу – це наша кольори, нехай буде. Нам не важливо, як він взагалі-то буде називатись, цей матеріал. Переходимо, обираючи усі елементи. S0. Так, обираємо тут усе. S0 для того, щоб у нас однаковий колір якийсь в цьому об'єкті був. Нехай цей колір буде голубенький чи ще щось якимось. Ми нічого не бачимо. Так, я приберу зайве. Чому нічого не бачимо? Ну, тому що у нас, як завжди, десь тут встановлено, що ми не бачимо взагалі текстурки, так? Вімкнемо текстурку, додамо тіні, там якісь глибини різкості та таке інше, те, що бажаєте за потрібне. Перейдемо до режиму редагування цього об'єктику та спробуємо надати різних кольорів. Ну, наприклад, у режимі редагування ми оберемо ось ці зони. Так, щось відбулося. Надамо більш темного кольору цим елементам. Ось таким чином зрушили, отримали. Ще у нас ось тут порожнини, шифтом обрали Ctrl плюс і теж надамо темного кольору цим порожнинностям. Якщо я не помиляюся, тут нібито нічого такого більше розфарбовувати нам не потрібно. Перейдемо до об'єктного режиму, оберемо цей елементик та застосуємо до нього теж кольоровий матеріал. Перейдемо до режиму редагування. Беремо усі полігони. Беремо усі полігони S0. Колір за умовченням цих елементів нехай буде чорний. Але нам потрібно обрати ще деякі елементи. Так, ось
всі елементи. Я скористаюсь режимом Alt-Z прозорості для того, щоб обрати ось ці елементи на кінцівках. Так, тут дуже розгорнут дивно цей елемент, щоб його обрати. Приходиться дуже довго займатися непотрібним. Ну, взагалі приблизно ми це пообирали, і там, де ми це пообирали, ми надамо іншого кольору. Наприклад, ось такого кольору. Щось, якщо було не дуже вдале, я Ctrl плюсом цей колір зміню. На однаковий. Ось таким чином. Так, нібито усі елементи. Бо майже усі елементи були розфарбовані так, як потрібно. Рухаємось далі. У нас є ось цей гвинт. До нього застосуємо теж цей самий матеріал. Ctrl. Виділити усе. Виділити усе. F0. Колір чорний. І у нас теж існує на кінцівках спеціально прокреслений зон для того, щоб ми Ctrl плюс змінили кольори на бажані. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. І отримали ось такий каптер. Трошки, можливо, тут ніс змінити. Ну, або ставити так, як і було. Отже, у нас з'явилася моделька. Ми також знаємо, що для того, щоб ми мали змогу обертати ці елементи, у іграх частіше на все не використовуються саме ось такі гвинти та їх обертання. Оскільки моделі лоу-полі використовуються наступне. Створюється диск, який замість цих гвинтів розфарблюється, та використовується фільтр для текстури на цьому диску, який згладжує форму. Тобто там замість гвинтів текстура на диски розповсюджується. Коли пролітає каптер, нам вважається, що там дійсно є якісь гвинти, які пересуваються. Це в ігровій індустрії використовується для того, щоб не анімувати зайві елементи. Отже, дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре, до побачення.